Ми вже от працюємо більше року як волонтери. І колись, от рік назад, було дуже-дуже важко. Дійсно, ми розуміли, що на наших плечах, не на байдужих плечах наших українців тримається армія. Ми її як могли, так і підтримували. Але пройшло, от, напевно, коли самі інтенсивні бої були до Нового року, ми що могли, тим допомагали, думали так, що наша держава нарешті розкачається, нарешті буде допомагати продукти, візьме на себе саме необхідне. Це продукти, це, будемо так казати, труси, носки, обмундирування, берці. А ми вже, як волонтери, які мають досвід і мають досвід тому, що потрібно, потребах цих хлопців, що на сході потрібно. І ми думали, що ми почнемо займатися оптикою, машинами, тобто вже такими речами специфічними. На жаль, зараз все-таки держава, напевно, не розкачується. На жаль, ми повернулися до того, що, з чого ми почали. Їда, труси, носки, обмундирування, берці. Тобто саме-саме необхідне. І це дуже-дуже... Від цього волонтерів повскаються руки, тому що ми все-таки думали, що у нас дух досить таки на високому рівні, але ми потребуємо допомоги держави.